Наприкінці тижня ковід ситуація на Одещині поліпшується. Зокрема, за останню добу у нашому регіоні виявили 753 підтверджених випадки інфікування. А це означає, що Одеська область вибула з п'ятірки антилідерів за кількістю нових випадків захворювання. Такі дані наводить прес-центр міністерства охорони здоров'я. Загалом позитивний результат ПЛР-тесту отримали понад 13,5 тисяч громадян. Не змогли подолати наслідки хвороби 202, 202 особи, з них 16 – одесити. Тим часом сьогодні в одеських опорних лікарнях вільні 25 ковідних ліжкомісць. За даними прес-служби мерії, на лікування в міській клінічній інфекційній лікарні наразі перебуває 242 пацієнти з коронавірусною хворобою. З них 50 у стані середньої тяжкості у важкому стані 192 особи, 12 – підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Червоний поріг ап'ятнебезпеки переступила Херсонська область. Зазначу, це перша і поки єдина область, де індикаторні показники МОЗ відповідають червоному рівню. А от у Запорізькій області тим часом рівень госпіталізації вже 30 день тримається на критичній позначці майже 99%. Одещина ж наразі у помаранчевій зоні разом з 16 -ма іншими областями.